Вітаю вас! Кожен будинок має приховану сторону, вона добре знайома комунальникам. Мешканці ж її фактично не бачать. Горища, підвали, інженерні мережі, юридичні та фінансові документи. «Твій дім на вивері» – це програма про приховані проблеми наших будинків та про те, як ці проблеми вирішити. Згідно закону про житлово-комунальні послуги, в кожному житловому будинку, де немає ОСББ, мають обрати управляючу компанію до 1 травня 2020 року. Як це зробити, а головне, що станеться, якщо цього не зробити? Шукати відповіді на ці непрості запитання мені сьогодні допоможуть Алла Радівіловська, експерт з управління багатоквартирними будинками. Олег Лаврик, директор керуючої компанії з Вінниці, та Олександр Чернишов, голова правління ОСББ Йорданська 1. Добрий день. Та перш ніж перейти до обговорення, пропоную переглянути сюжет про будинки, які змушені були робити свій вибір. Який саме, дізнайтесь далі. ЖЕК може покинути будинок, оскільки його невигідно обслуговувати. В те, що це можливо, не вірили мешканці цієї багатоповерхівки у Києві. Однак в 2018-му на Новий рік їх чекав сюрприз. Вадим саме тоді був в ініціативній групі мешканців будинку. Приїхали 29 декабря, зробили фіксацію на счетчиках, на електросчетчиках, на тепловому. І в односторонньому порядку составили якийсь акт і уїхали. Через несколько часов приехали инспекторы из компании ДТЭК отключать нам места общего пользования электроэнергию с лифтов из места общего пользования. Люди вышли под подъезды, не пустили сюда инспектора, просто нам не смогли отключить. Вадим розповідає, перед цим управляюча компанія на певний період відключала вантажні ліфти та обіцяла обмежити вивезення сміття. Причина такої поведінки – розмір тарифу на отримання будинку та прибудинкової, так звана квартплата. Тариф у нас був у 2018 році 5 гривень 83 копійки. Управляюча компанія пропонувала його підняти на 15%, а це составляло 6 гривень 69 копійок. Ми на нього не согласились. Мешканці не повірили, що управляюча компанія буде якісно працювати при підвищеному тарифі. Тому вирішили налагодити обслуговування будинку самостійно, створивши ОСББ. В результаті внесок на утримання вийшов навіть більшим – 6,53 плюс 1 гривня на розвиток. З подібною ситуацією зіштовхнулись і мешканці іншого будинку, який знаходиться неподалік. По закону, для того, щоб согласувати новий тариф, управляюча компанія треба набрати 75% жильців. Но такое количество жильцов они не набрали, да, и ситуация, которая сложилась, а это те долги, которые перетекают из месяца в месяц, плюс не повышение тарифа, ну, так стало понятно, что компании невыгодно заниматься управлением этого дома. Костянтин згадує, його сусіди теж довго не вірили, що управляюча компанія піде. Коли ж це сталося, почали негайно створювати ОСББ. Переходити до іншої управляючої не захотіли. Вирішили самостійно обслуговувати свою багатоповерхівку. Плата за утримання будинку і тут стала більшою. Перша частина – це основний внесок. Основний внесок, да? Він у нас складає 8,25. Потім ми, коли приймали цей дом, виконували обхід. И мы, имея уже какое-то свое знание, определили для себя, что для нас первоочередное. И проголосовали на общем собрании ремонтный фонд. Он у нас еще там составил там, 95 копеек. Плюс мы понимали, что поскольку мы только начинаем, да, и у нас нет никаких оборотных средств, и у нас будут какие-то разрывы платежей, был введен еще и резервный фонд. Таким образом, наш взнос на сегодняшний день он составляет порядка, если просуммировать все эти вещи, он составляет порядка 10 гривен. Ці будинки об'єднує те, що вони відносно нові, а обслуговували їх комерційні управляючі компанії, які просто пішли, коли їм стало невигідно тут працювати. Тож мешканцям довелось вирішувати, що ж їм робити далі. У будинках, які ми показали у сюжеті, прощання з управляючими компаніями відбувалося, власне, через поведінку та вчинки самих управляючих компаній.
Пані Алло, питання до вас як до фахівця з управління багатоквартирними будинками. Чому управляючі компанії саме зараз почали себе так поводити? Ви задали такий тон цікавий, неправильну поведінку самих управляючих компаній. Мені б тут хотілося зазначити, що, на жаль, законом не передбачено, яким чином мають себе вести управляючі компанії, коли вони вже доходять до тої межі, коли вони за ці кошти не можуть надавати послуги з утримання будинку та прибудинкової території. Всі знають, що у нас спочатку була до послуги з управління була саме ця послуга. І дуже багато компаній не затвердили тарифи, а вони, постанова, яка затверджує тарифи, перестала діяти з 10.06.18 року. Ще якийсь час всі трималися, але ціни ростуть. З 1 січня 2020 року у нас вже підвищиться мінімальна заробітна плата, податки, а значить, це означає, що і вартість збільшиться самих цих послуг. І на сьогоднішній день стає незрозуміло зовсім, яким чином правильно себе вести мають управляючі компанії. Єдине, що вони можуть, це попередити співвласників про те, що згідно закону про житлово-комунальні послуги, їм запропоновано обрати форму співпраці з управляючою компанією, затвердити текст договору, розрахунок кошторису подивитися, узгодити його і таким чином дійти до якоїсь тої точки домовленості, після якої вони почнуть уже працювати в нових умовах за новим законом, за новим договором, передбаченим і законом, і 712 постановою, і так далі. Але, як правило, співвласники кажуть, будете і далі нас обслуговувати за ті ж самі гроші. А управляюча компанія каже, ми вже не можемо вас обслуговувати за ті ж самі гроші, тому що виросли ціни, і далі ми вже цього робити не можемо. І тут наступає цікава річ. Співвласники продовжують вірити в те, що управляюча компанія нікуди не дінеться, а управляюча компанія, їх попереджаючи, тим часом веде переговори про розірвання договорів на обслуговування ліфтів, на електропостачання місць загального користування та ліфтів, на і решту, там пожежну сигналізацію, вивезення ТПВ і так далі. Тобто серйозно займається цим питанням? Серйозно займатися починає цим питанням, тому що управління – це бізнес, і він має приносити прибуток, а не благодійна діяльність, і ніхто не може змусити жодну управляючу компанію займатися цією благодійною діяльністю. В цьому якраз і проблема. Пане Олеже, ви представник управляючої компанії з Вінниці. От коли вам стає невигідно обслуговувати той чи інший будинок, як ви в цій ситуації поводите себе, як сказала пані Алла? Я підтримую думку пані Алли, тому що дійсно є така проблема, що становиться невигідно управляти будинками, в яких відсутнє ОСББ. І дійсно у нас є ще й ризик того, що є дуже великі недоплати з боку мешканців, і сальдо становиться мінусовим. І тому продовжувати надавати послуги і розраховуватися зі всіма постачальниками послуг просто неможливо. Тому будь-який час можна прийти дійсно до тої критичної точки, коли припиниться надання послуг в тому чи іншому будинку. Ну, це нормально. А ви працюєте як в будинках ОСББ, так і там, де немає ОСББ, так? Саме так, да. Дійсно, більшість будинків, які ми надаємо послуги, це є об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, але також є значна кількість будинків, яким ми надаємо послугу з управління, але також стикаємося саме з цими проблемами, про які ми тільки що говорили, що дійсно підняття тарифу, тому, скажімо так, може бути актуальним питання про те, що дійсно припиниться надання послуг таким будинкам, які не хочуть перезатверджувати свій тариф. Пане Олександре, у вас створено ОСББ. Тобто з подібною проблемою ви не стикалися. Тобто ваш будинок управляюча компанія не кидала, ви самі собі даєте раду, так? Ну, саме така ситуація, як ви описали, і сталася у нас. Але ми заздалегідь... Тобто та ситуація, що була показана в сюжеті, коли управляюча компанія кидає будинок, була і у вас, так? Так, так. Але в нас питання створення ОСББ вже піднімалося не один раз. І коли вже керуюча компанія почала розсилати листи співвласникам про те, що у разі непідписання і неприйняття нових тарифів вони змушені будуть розірвати відносини з нами,
Саме тоді вже всі зрозуміли, що потрібно діяти, і були проведені збори і створене саме ОСББ. А як ви налагоджували роботу свого об'єднання? Це складно, не складно? Поясніть тим нашим глядачам, які ще не створили об'єднання співвласників у себе. На моменті створення ОСББ в нас була вже проведена певна робота по пошуку саме людини або компанії, яка буде займатися керуванням нашого будинку. Тому що з числа власників всіх свої справи, всіх бізнеси і люди займатися 24/7 будинком, ну такої людини в нас не знайшлося. А у вас, я так розумію, керуюча справами чи управляюча компанія, управитель хто? Ну, у нас управитель, тобто людина, яка по договору з фізичною особою займається справами будинку. Але також в нас є правління, я голова правління, і всі питання по будинку ми спочатку на зборах правління визначаємо, і потім цю інформацію передаємо вже на виконання нашій керуючій справами. Пані Алло, запитання до вас, як до фахівця. Оскільки є така норма, що всі ми про неї чули, я гадаю, що і наші глядачі, переважна більшість чула, що до 1 травня 2020 року кожний будинок, де немає ОСББ, має визначитися з формою управління. А якщо цього не відбулося, що тоді? Наступить 2 травня. Потім третє, потім четверте, потім п'яте. Якщо говорити серйозно, то в законі про житлово-комунальні послуги чітко виписано, що кожен будинок має визначитись з моделлю договорів на комунальні послуги. Крапка. У нас є два види послуг – комунальні і житлові. Комунальні послуги – це теплопостачання, водопостачання і так далі, гаряче водопостачання, водовідведення. Про житлову послугу нічого не було написано. Тобто, фактично, більше того, в прикінцевих положеннях закону про житлово-комунальні послуги написано, що ті, хто мають договори на утримання будинків та прибудинкових територій, ті компанії, ще старі ті договори, стара послуга, мають обслуговувати будинки до того моменту, поки не будуть укладені договори на управління. А це може діяти безкінечно довго. Але при цьому компанія не має права змінювати умови договору, вартість обслуговування, тобто нічого. Єдине, що залишається... Це ж головне. Тобто так. Ні на одну копійку не має ні права на одну копійку не має права підняти нічого. Взагалі нічого не має права змінювати. Це неможливо на практиці. Тому в нас виходить до навпаки. Не співвласники зобов'язані, а змушені будуть управляючі компанії, керуючі компанії, ЖЕК і будь-хто, змушені будуть іти до співвласників і просити затвердити їм кошторис і договір. Тобто фактично це виглядає так. Але їм треба усвідомити, тобто і ЖЕКам, і управляючим компаніям, всім, хто надають послуги, що їм можна відмовитись від збиткових будинків, які не хочуть їм платити гроші. Поясніть нашим глядачам, а як ця процедура обирання управляючої компанії має виглядати законно? Є у нас стаття 10 закону про житлово-комунальні закону 417 про особливості здійснення права власності. Там досить детально розписано, яким чином мають відбуватися такі збори. Більше того, я би рекомендувала всім управляючим компаніям і ЖЕКам теж, які теж займаються цією діяльністю, уже зараз подбати про те, щоб у них в штаті були люди, які допоможуть цим співвласникам провести збори і так далі. На першому етапі обирається ініціативна група, на другому етапі інформуються співвласники про те, що треба робити і чому це треба робити. Потім обговорюється текст договору і кошторис безпосередньо між ініціативною групою, співвласниками і управителем майбутнім. Можна навіть обирати з декількох управителів, а потім це все затверджується на загальних зборах. І тільки після того, як на загальних зборах це затверджено, це вступає в силу і починають тоді працювати, починає управляюча компанія на тих засадах, які прописані в договорі. Пане Олеже, а як на практиці відбувається у вас? За яким правилом вас обирають в будинках, як ОСББ, так і не ОСББ?
Ну, скажімо так, процедура, про яку говорили, дійсно, вона вся прописана в законодавстві, в законі про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку і в законі про ОСББ, про об'єднання. Справа в тому, що має бути витримана певна процедура для цього, але хочу зазначити, скажімо так, таку суттєву деталь, що мають голосувати виключно співвласники будинку, тобто не проживаючі, не зареєстровані, а виключно співвласники, в кого є документи, які підтверджують право власності саме в цьому багатоквартирному будинку. Вони мають прийняти рішення, хто має управляти цим будинком, або чи створювати ОСББ, чи ні. Це все відбувається виключно в письмовому вигляді. Є затверджена форма протоколу для цього і поіменному голосуванню. Скажу відверто, на мою думку, на сьогоднішній день найефективнішою формою управління в будинку є об'єднання співвласників багатоквартирним будинком, тому що рівень обслуговування, адміністрування, технічний стан, естетичний стан в цьому будинку на рівень вище, ніж в тому будинку, де обслуговує управлінська компанія. Як було сказано, що дійсно, коли є об'єднання створене в цьому будинку, гаманець знаходиться в руках у людей. Тобто вони самостійно розпоряджаються своїми коштами. Коли управлінська компанія, тобто делегуєте ці повноваження саме управлінській компанії розпоряджатися своїми коштами. Тобто ви як управлінська компанія все одно за те, щоб коштами розпоряджалося ОСББ, так? Об'єднання, так. Не ви, а ОСББ. Об'єднання. Вони, скажімо так, мешканці, які об'єдналися вже для того, щоб привести свій будинок до належного стану, вони вже бачать, яким чином, як раціональніше використати свої кошти саме на технічний, естетичний стан цього будинку. А розкажіть для наших глядачів, а як ви затверджуєте, узгоджуєте кошторис зі співвласниками? Знову ж таки, процедура, вона прописана як в законі про ОСББ, так і в про особливості здійснення права власності, і там єдина різниця там в відсотках, які мають приймати рішення щодо затвердження цього кошторису. Зрозуміло, що доходи і витрати мають бути рівні, да? Тобто вони мають, скажімо так, як мінімум мати зазначку 0. Або, скажімо так, по-іншому будинок існувати не може. Тому що, як і будь-яке підприємство, ну, не може працювати собі в збиток. Так і витрати не можуть бути більше, ніж доходи. Тому в даному випадку кошторис робиться таким чином, щоб як мінімум доходи і витрати в цьому кошторисі балансували. Ну, собі у збиток ви працювати не будете. Не собі, оскільки, як сказала пані Алла, це бізнес. Так? Пані Алло, я би хотіла додати щодо кошторису. Я би хотіла, щоб слухачі чітко дуже зрозуміли. Якщо у будинку створено ОСББ, і в цьому будинку співвласники вирішили, що вони будуть самоуправляти своїм будинком, тобто вони отримують кошти на свій рахунок. У них є вибір насправді. Або наймати керуючого справами, там сантехніка, електрика, або ще якусь фірму. Або найняти одну управляючу компанію за договором не управління, підкреслюю, а підряду. І при цьому фактично надання послуг. І при цьому фактично всі кошти йдуть на рахунок ОСББ, а потім ОСББ розплачується з управляючою компанією, як з компанією, яка надає всіх співробітників, там інженерний склад і так далі. При цьому договір на електропостачання, там на ліфти і так далі, і так далі, укладає ОСББ безпосередньо з виконавцями, а компанія управляюча в цьому випадку здійснює всі контролюючі функції і здійснює обслуговування будинку, інженерних систем, прибирання і так далі. Дякую, пані Алла. Пане Олександре, у вас якраз та схема, про яку говорила пані Алла. Тобто у вас, наскільки я знаю, ваш управитель саме працює на підряді. Наскільки ви задоволені роботою такою, у такій схемі? Її плюси і мінуси? Дивіться, у нас договори з компаніями, які обслуговують по електриці, водопостачанню, вони укладені безпосередньо з ОСББ. Також в нас з нашою управителем, ну, керуючою справами, укладений окремий договір. Тобто в її обов'язки це входить підбір персоналу,
це рекомендації не підписання договору, а саме рекомендації, яку компанію взяти нам для обслуговування будинку по електриці, по водопостачанню, там, по обслуговуванню ліфтів і таке інше. А вже безпосередньо правління на зборах правління приймає це рішення. Тобто брати ту чи іншу компанію для обслуговування будинку. Поняла, а наскільки зараз розвинутий ринок управляючих компаній, управителів у Києві, якщо, наприклад, люди дійсно створили в своєму будинку ОСББ і шукають професіонала, який готовий взяти на себе в режимі 24/7? Те, що стосується знов-таки ринку, на сьогоднішній день він почав тільки розвиватися, але, на жаль, так як хотілося б, цього нема. Є в Києві біля 20 людей, які готові працювати як керуючі справами. Ну, не один будинок брати, а там декілька, але їхні можливості не безмежні. Керуючі компанії, управляючі компанії, на сьогоднішній день вони настільки звикли працювати от в тому старому режимі, що дуже мало хто йде на те, щоб співпрацювати з ОСББ. А по-старому... Ну, вони бачать, що воно вже не виходить. А по-старому воно вже відживає. Воно вже відживає. Працювати по закону на сьогоднішній день, на жаль, якщо чітко його виконувати, от так, як там написано, то або ти не почнеш працювати, або ти збанкрутуєш вже через 2-3 місяці. Пане Олеже, а яка ситуація у Вінниці? З приводу управляючої компанії. Так, так, так. Ну, справа в тому, що, як було сказано, що цей ринок дійсно дуже молодий, і вже є випадки, коли управляючі компанії просто самоліквідувались, тому що не змогли потягнути цей ринок. Треба мати в першу чергу досвід роботи в цьому напрямку. Близько 20 в нас в Вінниці керуючих компаній і керуючих справами є людей, які хочуть зарекомендувати собі. Тобто конкурентів у вас достатньо? Достатньо. Так, як для Вінниці конкурентів багато? Более чим. А як проходить вибір саме управляючих компаній? Так, як сказала пані Алла, чи життя вносить свої корективи? Я вам скажу так, кожен має зробити свою особисту презентацію, як ми проводимо. Справа в тому, що я вже не одну сотню провів загальних зборів безпосередньо з мешканцями багатоквартирних будинків, тому знайомство в мене по всьому місту досить велике. І скажу так, в першу чергу це рекомендації самих голів ОСББ і самих людей вирішують або мають головну роль щодо вибору управляючої компанії. І рекомендації безпосередньо цих людей, і їх досвід, їх показники, в принципі, вирішують долю обрання цієї управляючої компанії. Ну, коли є що показати, результати роботи? Саме так. Коли можна показати дійсно будинок, який знаходиться в найкращому стані в місті, да? Або, скажімо так, показати попередні результати, в якому він був і в якому він став, то дійсно люди починають шукати, як вони досягли цього результату. І, скажімо, в деякій мірі і голови ОСББ, і будинки звертають нашу увагу, що співпрацюють саме з цією управлінською компанією. Таким чином це відбувається. Пані Алло, щодо договору, щоб не потрапити в якусь незрозумілу ситуацію, що має бути принципово записано в договорі, от якісь там 3-4 важливих пункти, щоб співвласники знали, якщо вони обирають управляючу компанію, то це має бути чітко записано в договорі? Знаєте, я би сказала так, співвласники мають бути зацікавлені в тому, щоб по тому договору та управляюча компанія не збанкрутувала. Тому що той договір типовий, який є в 712 постанові, якщо його взяти от слово в слово і нічого там не змінювати, то співвласники не отримають належної якості обслуговування. Тобто має бути така система важелів і противаг. В договір треба закласти інтереси і співвласників, і управителя. Тому що, перш за все, мені хотілося нагадати про те, що тепер співвласники купують одну послугу з управління багатоквартирним будинком на всіх, в складчину. Це дуже сильно відрізняється від того підходу, який був раніше. Якщо я заплатив, мене не цікавить. Навіть якщо в будинку 100 квартир одна заплатила, послугу надай. З яких грошей?
то тепер треба закладати всі ці речі безпосередньо в договір. І співвласники мають розуміти, що всі тощо мають бути прибрані, всі неузгодженості мають бути прибрані. Ну і запитання до всіх гостей програми. Що ви порадили нашим глядачам? Поспішати їм з обранням управляючої компанії чи управителя, чи поки що зачекати? Що їм робити, пані Алло? Я би порекомендувала все-таки організуватись в ОСББ. І це не означає, що самим потім будинком управляти, але організуватись треба, тому що приймати потім будь-які рішення щодо свого спільного майна, а будинок таким і є, буде набагато простіше. Навіть сам той факт, що якщо у вас ОСББ, то ви можете обирати управителя згідно свого статуту. А там 2/3 голосів треба зібрати для того, щоб прийняти рішення. А згідно закону про житлово-комунальні послуги 75%. І це вже говорить за те, що буде простіше приймати рішення. Тому що у нас багато квартир здається, власники невідомо де знаходяться. 75%, як кажуть ті, хто збирали підписи, знають, що 67-68% найважчі. А що вже казати про 75%, то моя рекомендація все ж таки задуматись над тим, що вам доведеться усвідомити одну просту річ. Ваш будинок – це ваша спільна власність. І нікому він не потрібен, крім вас. Нікому. Пане Олеже. Ну, я підтримую повністю 100% пані Аллу і, скажімо, так, можу додати тільки те, що управлінська компанія, це може бути тимчасовий захід, скажімо так, поки люди самоорганізовуються, співвласники в будинку, але в будь-якому випадку об'єднання співвласників багатоквартирного будинку – це найефективніша форма управління, і тому до цього й треба йти і вже почати усвідомлювати, що другого альтернативного шляху немає. Пане Олександре. Я теж погоджуюсь з таким рішенням, але ще хотів би додати, що об'єднання співвласників – це в першу чергу об'єднання людей. І будь-яка компанія, керуюча чи управитель, це мають теж розуміти. І я думаю, що в випадках тих, які ми казали на початку програми, про те, що компанії залишають будинки, це в першу чергу проблема праці з людьми. Тобто, якби були проведені певні збори з людьми, роз'яснювальна робота, чому саме повинні підвищуватися тарифи і чому має підвищуватися плата за житло, тоді і саме належного чину було б обслуговування будинків, то я думаю, що в більшості навіть при переході на об'єднання співвласників ОСББ більшість залишалася б на тих же компаніях в співпраці. Тому що люди не люблять робити якісь зміни. Але якщо неналежне обслуговування йде від компаній, то тоді вже постає питання більш жорстко, коли створюється ОСББ, тоді вже переходять вимушені люди шукати інші компанії, з якими потрібно їм співпрацювати. Але в будь-якому випадку об'єднання співвласників – це найефективніша модель роботи будинку на даний момент. Дякую. Дякую, шановні експерти, за те, що допомогли нам розібратися в тому, як обрати управителя чи управляючу компанію для свого будинку. Якщо ж робити висновки нашої розмови, то вони такі. Закон про житлово-комунальні послуги передбачає, що мешканці багатоквартирних будинків мають на загальних зборах обрати управляючу компанію за новою процедурою та підписати з нею договір до 1 травня. Якщо цього не зробити, то продовжать діяти старі договори на утримання будинків. Однак управляючі компанії та ЖЕКи не матимуть права підвищувати тариф. В той же час управляючі компанії можуть покинути будинки, які їм невигідно обслуговувати через низький тариф. Першими це почали робити приватні ЖЕКи. Комунальні поки що тримаються.